Ви напевно чули ці дивовижні історії про старі легендарні автомобілі з 90-х років. Машини, які проходили 1 мільйон кілометрів без жодного капітального ремонту. І це не просто міська вигадка або ностальгія старих автомеханіків. Вони дійсно існували. А тепер подивіться на сучасне авто з салону. Двигун на 3 циліндри з турбіною об'ємом у пакет соку. І цей мотор починає розсипатися вже після 15 тисяч пробігу. Чому так сталося? Невже сучасні інженери розучилися робити надійні речі? Чи це глобальна таємна змова автовиробників? Сьогодні ми розкриємо всі карти. Ви дізнаєтеся всю правду про інженерію 90-х та приховані секрети сучасних автосалонів. Перенесемося на 30 років назад. Це був справжній золотий вік автомобілебудування. Тоді світові компанії змагалися не за маркетингові бюджети, а за репутацію та довіру покупців. Німецький Мерседес із легендарним дизелем ОМ606 або японська Toyota з мотором 2JZ. Ці агрегати стали справжніми іконами надійності. У чому ж полягав їхній головний секрет? Все дуже просто. Масивні чавунні блоки циліндрів. Товсті стінки. Величезний фізичний запас міцності. Інженери того часу просто не мали у своєму розпорядженні надпотужних комп'ютерів. Вони не могли з точністю до мікрона розрахувати, де саме метал втомиться через 10 років. Тому робили все із подвійним або навіть потрійним запасом. Вони буквально перестраховувалися і робили деталі максимально товстими та міцними. Конструктори 90-х щодня боролися з високими температурами та тертям. І їхні рішення були геніально простими. Вони створювали великі атмосферні двигуни. Наприклад, мотор об'ємом 2,5 літри міг видавати всього 130 кінських сил. Це називається низьким ступенем форсування. Такий двигун працював без надмірних навантажень. Він просто дихав повними грудьми і ніколи не працював на межі своїх можливостей. Мастильні канали всередині були широкими. Охолодження розраховувалося із великим запасом. Водночас у цієї медалі був і зворотний бік. Ці двигуни були дуже важкими. Вони споживали чимало пального. І викидали у повітря багаторазово більше шкідливих речовин порівняно із сучасними стандартами. Цікаво поглянути на тогочасний глобальний контекст. Післявоєнна Європа, Азія та Америка будували автопром із розрахунком на довгі роки експлуатації. Навіть у Східній Європі та країнах колишнього радянського блоку з міркувань дефіциту та загальної бідності машини намагалися робити простими та ремонт-придатними. Проте там бракувало якісних матеріалів та точності обробки. Західні ж та азійські виробники поєднали масивність металу з високоточною інженерією. Саме це поєднання і створило феномен мільйонників. То чому ж усе так кардинально змінилося? Невже виробники навмисно псують нові автомобілі? Частково це правда, але причини значно глибші, ніж просто жадібність. Перший і найголовніший ворог довговічності – це жорсткі екологічні норми. Уряди по всьому світу почали вимагати катастрофічного зменшення викидів вуглекислого газу. Автовиробники опинилися у жорстких рамках. Щоб зменшити викиди, потрібно спалювати менше пального. А щоб спалювати менше пального, треба зменшити вагу машини та тертя всередині самого двигуна. Ось тут і починаються приховані інженерні компроміси. Чому вам ніколи не розкажуть у красивому автосалоні? Сучасний двигун – це витвір високих технологій, але з дуже крихким балансом. Важкий чавун повсюдно замінили на легкий алюміній. Стінки циліндрів стали тонкими, як папір. Замість великих атмосферних моторів з'явилися крихітні трициліндрові турбомотори. Виходить, що з двигуна об'ємом 1 літр тепер витискають понад 150 кінських сил. Це гігантське навантаження на кожну деталь. Тиск у системі впорскування зріс у десятки разів. Більше того, виробники вигадали витончену маркетингову пастку.
Це так зване непотрібне обслуговування. Вам кажуть, що масло у коробці передач або двигуні залито на весь термін служби автомобіля. Але вони приховують, що цей термін служби за логікою заводу становить всього 5 років або 150 тисяч кілометрів. Після цього за задумом маркетологів ви маєте просто здати авто в утиль і купити нове. Звісно, сучасні двигуни мають свої беззаперечні плюси. Вони фантастично економні. Вони тихі. Вони роблять автомобіль легким, прутким та дуже безпечним при зіткненнях. Сучасний сімейний хетчбек із турбіною розганяється швидше, ніж спортивне авто з 90-х. Але за цю динаміку та екологію ми платимо ресурсом. Типові проблеми сучасних моторів відомі кожному майстру на 100. Це швидкий знос тонких поршневих кілець. Схильність до швидкого перегріву. Утворення нагару на впускних клапанах через пряме впорскування пального. Пластикові деталі у системі охолодження, які висихають і тріскаються від високих температур. І найголовніше, алюмінієві блоки циліндрів зі спеціальним напиленням майже не підлягають капітальному ремонту. Якщо раніше старий мотор можна було розточити, поставити ремонтні поршні і проїхати ще 500 тисяч, то сучасний блок після зносу перетворюється на звичайний металобрухт. Конструктори намагалися боротися з цими труднощами за допомогою космічних технологій. Вони вигадали керамічні та плазмові напилення всередині циліндрів. Почали використовувати складні системи зміни фаз газорозподілу. Встановили електронні термостати, які підтримують мотор у постійно гарячому стані задля кращого згоряння пального. Але що складніша система, то більше у неї точок відмови. Один збій у датчику може призвести до фатальної аварії всього двигуна. На що ж звертати увагу, якщо ви шукаєте надійне авто на вторинному ринку або в салоні сьогодні? Насамперед, не гоніться за надто малими об'ємами. Мотор об'ємом 2 літри без турбіни або з помірним надувом завжди проживе довше, ніж 1-літровий агрегат, витиснутий до межі. По-друге, цікавтеся типом впорскування пального. Комбіноване впорскування значно краще, ніж тільки пряме. Воно промиває клапани бензином і не дає їм заростати сажею. Також категорично забудьте про рекламні регламенти заміни моторного масла раз на 15 або 20 тисяч кілометрів. Це повільне вбивство вашого мотора. Сучасні високотемпературні двигуни зношують масло набагато швидше. Міняйте якісне масло кожні 7-8 тисяч кілометрів, і ваш мотор подякує вам довгими роками безперебійної роботи. Епоха двигунів-мільйонників пішла назавжди не тому, що інженери стали гіршими. Вони стали значно розумнішими. Вони навчилися проєктувати деталі так, щоб вони ідеально відпрацьовували свій гарантійний термін і ні днем більше. Це новий світ, де економіка споживання та екологічні стандарти перемогли вічну інженерію. Але знаючи ці секрети, ви все ще можете зробити правильний вибір, зберегти власні гроші та їздити без зайвих клопотів.